Главу госаудитслужбы Лидию Гаврилову отпустили под личное обязательство. Такое решение принял Соломенский суд столицы. Эту меру пресечения избрали, хотя прокуроры требовали назначить залог в размере свыше 1 миллиона гривен. Сама же Гаврилова уверяет, подозрения в незаконном обогащении на 10 миллионов гривен безосновательны. Якобы НАБУ просто суммировала доходы за последние 10 лет и добавила, без решения суда должность не оставит. Я більше 20 років в службі, і я не одну ревізію сама провела особисто. Тому я дійсно, я можу як ревізор, як бухгалтер прорахувати ті розрахунки, які робили НАБУ. Ну вибачте мене, ну такий приклад, якщо вони взяли мої статки з 98-го року, як керівник державного органу, я відчуваю постійний тиск з боку керівництва НАБУ. По-перше, необхідно говорити про те, що суд таке задовольнив клопотання в цій частині, що застосував запобіжний захід. Якщо суд постановляє таке рішення, значить суд згодний з нашими доводами про те, що підозра обґрунтована. Зараз передчасно коментувати судове рішення, ми з ним згодні.